Одним із пріоритетних напрямків розвитку економіки як країни, так і Закарпаття залишається розвиток промислового виробництва. Протягом двох останніх років в області спостерігається зростання її обсягів. За перше півріччя поточного року індекс промислової продукції склав 104,5%, що є більшим, ніж загалом по країні. 17-й рік по зрівню з 16-м. Індекс промислової продукції складав 100,3, при тому, що по Україні він був 100,4 на 0,1 більше. Перше півріччя 2018 року Закарпаття 104,5 при 102,5, тобто Закарпаття вже якби випереджало по індексу промислової продукції Україну. І за січень-липень 2018 року позитивна динаміка виробництва області збереглася, і ріст індексу промислової продукції склав 105,1 при 102,6 по Україні. Незважаючи на те, що Закарпаття – одна із небагатьох областей, в яких сільське населення переважає над міським, левова частка промисловості припадає на машинобудування. З неї з великим відривом знаходяться добувна та переробна промисловість. Загалом за звітній період реалізовано промислової продукції на суму більше 11 мільярдів гривень, з яких понад 5 мільярдів за межі України. Загалом обсяг реалізації промислової продукції, товарів, послуг на одну особу населення складає 10,699 і ще точніше і 0,4 гривні. Найвищий цей показник є в Ужгородському районі, це 70,860 гривень. На другому місці з великим відривом Перечинський район 28,237 гривень і місто Ужгород 22,941 гривня. Цей показник не такий вже є характерний, тому що все залежить від кількості населення. Щодо експорту та імпорту закарпатської промисловості, то тут знову перше місце за підприємствами машинобудування, яких в області нараховується 95. Питома вага сировини та продукції, що виготовлена з неї, займає більше 81% від загального обсягу експорту, тоді як імпорт склав 76%, тобто переважає продаж сировини та готової продукції над її закупівлею. У першому півріччі 2018 року промисловими підприємствами експортовано продукцію на суму 740,5 мільйонів доларів, а імпортовано на 679,3 мільйона доларів, що порівняно з відповідним періодом більше на 29,2% та 28,4% відповідно. Якщо говорити про інвестиції у промисловість області, то найбільше їх вкладено у підприємства переробної промисловості. З них кожна четверта гривня – це інвестиції у виробництво комп'ютерів, електронної та оптичної продукції. Устаткування, а кожна п'ята – у автотранспортні засоби. Основними ж країнами-інвесторами є Німеччина, Нідерланди, Польща, Японія, Австрія та США.